Петро Петрович минулоріч, як і усі шепетівчани, восени замерзав у власному помешканні. Тож, аби не ставати двічі на одній ті ж граблі, вже цього року убезпечив себе від холодних батарей. Для цього чоловік взяв кредит у банку та встановив індивідуальну систему опалення. Зробив індивідуальне опалення. Да, воно дорого, да, воно сьогодні 32 тисячі, але я думаю, що в ближайші роки воно окупиться. Тоді можна самому економити те тепло, так сказати, коли включати, коли не виключати. Окрім Петра Петровича, від'єдналися від центрального теплопроводу ще близько половини абонентів теплопостачального підприємства. У оселях шепетівчан може бути і холодно, як і минулого року. Проте частина з них, навчені минулим роком, вже подбали про опалення та підключили індивідуальні котли. Мають власне тепло і комунальні заклади міста. У 2017-му тут встановили 8 котелень. Одна така модульна установка вартує близько 1,5 мільйона гривень. Дошкільний навчальний заклад «Світлячок» у кімнатах тепер має сталу температуру. В дошкільному закладі температурний режим 20, 21, 22. І те ми дотримуємося санітарних норм, тепленько, гарно. Діти відвідують дошкільний заклад з задоволенням. Трохи потужнішу котельню встановили і у школі-ліцеї. Майже 8 тисяч квадратних метрів обігріває модульний котел, що працює автономно. Цьогоріч в закладах з такими установками тепло почали подавати ще з 8 жовтня. А ще 4 об'єкти у міській раді обіцяють підключити до 5 листопада. Два тижні тому ми розпочали опалювальний сезон у дитячих садочках і 4 школах, які вже підключені до модульних котелень. Зараз монтується ще 4 школи. І в листопаді ми завершуємо ще 7 школу. Це передостанньо. Залишається у нас тільки єдина не підключена до індивідуального опалення школи-інтернат. Як запевняє голова, розпорядження про початок опалювального сезону міська рада видала ще 22 жовтня. Однак тепла в оселях шепетівчан не було і 2 дні після того. Номінації на газ, як запевнив очільник Шепетівка «Енергоінвест», підприємство вже має. Проте відпуск блакитного палива не надало ПАТ «Шепетівка Газ», переконує Олександр Пустовойт. Підстави для запуску сезону є, договори є, номінації в договорах прописані є. Наняли працівників, ми наповнили системи, ми провели пробні пуски 25 вересня, у нас екологія була. Ми технічно готові до запуску з 25 вересня. Поки керівники вирішують, хто винен у нестачі тепла, прості жителі мерзнуть у своїх помешканнях, справно платячи за комунальні послуги. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.